Супер, я дослухала свій номер, вже трафіла просто без розмови. То було, не вим, щось супер, і до зараз емоції мені таке. Планую студіювати зінікарство, то ж постановила хіба 4 літа тому в Варшаві. Гдеш любить писати, любить познавати нових осіб і просто хотіла б себе випробувати в чимось таким. Польська, бо там чусь добре, мам там родина і, не вим, від дитинства у нас часто в родині розмовляємо по-польську і якось завжди чула таке прив'язання до тієї Польщі. Ну, не вим, якось чуюся там своє і овіля лепі. Магістерка, напевно, планує робити в якомусь краю Європи, я вим, може Брюкселя або в Англію, я ще не встановила, але хіба зостане в Польщі, однак. Так, настало. Не вим, навіть родицями буваємо, щоб там зоставала, що там є якось може і лепі. І так, бардзі своє. Не вим, мам таке цей, що коли навколо себе слышу польський язик, то чуєшся свободні, що можуть з кимось розмовляти по-польську, з кимось порозуміти. А є таке, це зауважено, що в Польщі всі всім усміхають. Навіть як мають, не вим, приходні якісь на вулиці чи щось, то все одно так. Мам приятелів літвінів і, направду, добре себе догодуємо. І особи, які розуміють, що всі народовість не має такого від дужого значення, він не створює жодного проблему. Приготовлення спеціальних, може, історія. Коли ж була то історія Польщі, а відомо, маємо таку історію Літви, ну і історія повсякну, він це вимагало приготовлення. Розмовляла з навчителем з історії, бо мам історія власне польську. Розмовляла з навчителем, питала о якісь конспекти, якісь книжки і так далі. Ну і старалася якнайменше читати, поглибляти відзи на різні темати. Ну, то є, направду, мало, якщо шикуватися до такого тесту, то є мало. Але якщо самому підшукує, щось пошукає, якісь конспекти, власне, книжок, чи чогось нового матеріалу, які вже які са придатні на матурі в Польщі, то, напевно, ще дарада.